Амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 7, більше відому смілянам як дитяча поліклініка, планують реформувати. Першим кроком стало винесення на розгляд сесії Смілянської міськради питання про передачу даного приміщення, що досі знаходиться на балансі Смілянської міської поліклініки, на баланс Центра первинної медико-санітарної допомоги. У подальшому у цьому приміщенні планують розмістити ще одну амбулаторію сімейної медицини, де зможуть отримувати медичні послуги вже дорослі та 10 ліжок денного стаціонару. Від Смілянської міської поліклініки тут працюють вузькі спеціалісти. Це дитячий лор, дитячий травматолог, дитячий хірург, дитячий невролог, дитячий психіатр, дитячий ендокринолог і логопед. Планується в майбутньому цих спеціалістів перевести на територію Смілянської міської поліклініки за адресою вулиця Героїв Холодноярців, 82А. А натомість в цих приміщеннях буде розміщення амбулаторія для дорослих, яка переїде з Загреблі. Для багатьох жителів міста постає питання, як буде розділено прийом дитячого та дорослого населення. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини, яка буде переміщена в це приміщення, буде з окремим входом. Тому дитяче і доросле населення пересікатися не будуть взагалі. Також для дорослих буде створений денний стаціонар на 10 ліжок, який буде розміщений в приміщенні колишньої фізіотерапевтичного відділення, кабінету, який був на території дитячої поліклініки. Також тут плануємо зробити кабінет забору крові, як для дитячого населення, так і для дорослих. А також буде окремий ПЛР-кабінет для забору мазків, а також кабінет для прийому хворих з підозрою на коронавірусну хворобу. Тому якогось дискомфорту для дітей або для дорослих на даний час я не бачу. Обов'язково потоки будуть розмежовані. І це ми можемо подивитися, коли пройдемо через центральний вхід і через запасний вхід. Той вхід буде прилаштований для дорослих. Тим паче, там є пандус, так як є деякі у нас дорослі пацієнти, які не можуть самостійно пересуватися. Тому для цієї групи населення і був облаштований пандус. Працівники амбулаторії номер 7, що нині обслуговують дитяче населення міста, вже готуються до сусідства ще з однією амбулаторією та сімейними лікарями, що здійснюватимуть прийом дорослих. Проте, як швидко вдасться реалізувати плани, загадувати не беруться. Адже потрібно виконати ще багато підготовчих робіт, які в першу чергу потребують фінансування. Ці двері закриємо, щоб сюди не піднімалися дорослі, бо тут буде процедурка на дітей. Здорові дітки на щеплення. Ці двері тут треба зробити із замком. На першому поверсі так само треба зробити оці двері, перекрити. Оце тут двері треба закривати повністю на ключ, щоб діти йшли з цієї сторони, а дорослі заходили з цієї сторони. І буде реєстратура і всі кабінети терапевтів на цій стороні. І вони не будуть підніматися і наверх, бо там буде закрито, і тут буде закрито. Це буде сугубо терапевтична амбулаторія. Юридично вони будуть дві окремих амбулаторії. Ну, одна амбулаторія і друга. Це буде дитяче і буде доросло. Тому що якщо їх об'єднати в одну амбулаторію, в майбутньому можливо, але на теперішній час це недоречно. Необхідно, запевняють, що збудувати ганок біля запасного виходу, який слугуватиме входом до дорослої амбулаторії сімейної медицини, вирішити питання зі сміттєвим майданчиком, що знаходиться навпроти, та облаштувати прилеглу територію. Потребують суттєвого ремонту і самі приміщення, адже будували їх ще за часів графа Бобринського. Ви бачите, приміщення амбулаторії старинне, будувалося ще за Бобринського часів, потребує продовження ремонту. Ремонту часть фасада вже виконана, а інша половина не завершена. Також з іншої сторони будівлі також не було проведено жодних робіт. Також є приміщення, будівля, де буде знаходитися денний стаціонар,
пункт забору крові, і з іншого входу будуть проводитись забір мозків на ПЛР, а також ковідний кабінет. Ці приміщення дуже старі і вкрай потребують ремонту. Мабуть, навіть вже не косметичного ремонту, мабуть, вже і госпітального ремонту. В цьому приміщенні тече дах і є проблеми з фундаментом. А фундамент – це те, на чому держиться будівля. Якщо буде далі посувки ґрунту, то будівля, ну, буде розвалюватися. Силами працівників амбулаторії приведена подвір'я, ви можете бачити, в такий гарний вигляд. Є прикраса така для відпочинку глаз, як то кажуть. Але ж таке приміщення, хозприміщення, яке портиться, якщо була б можливість знести це приміщення і розбити здесь тут гарну клумбу. Є маленький майданчик для дітей, і також було б добре, якщо його дооснастити, щоб діти, які приходять разом з батьками до лікаря якийсь свій певний час в очікуванні прийому, могли відпочити на природі. Тож, подальше реформування медицини Сміли для зручності обслуговування населення міста і задоволення його потреб вимагає певних зусиль, фінансування та часу. А поки залишається важливим і надзвичайно актуальним питання збереження здоров'я містян і його вакцинація від небезпечної коронавірусної інфекції. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх жителів та гостів міста до вакцинації від ковіду. На даний час в Смілі працюють два пункти. Це перше, це пункт щеплення від ковіда, який розташований на території поліклініки імені Шевченка, кабінет 108, який працює щоденно з понеділка по п'ятницю з 9 до часу, та також центр вакцинації населення, який розміщений в будинку культури в центрі міста, а також працює щоденно з понеділка по п'ятницю з 9 години до часу, в вихідні дні з 9 години до 16 години. Є в центрі вакцинації та в кабінеті щеплення наступні вакцини – Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca. Всі вакцини зареєстровані в Україні, вони являються безпечними і є в наявності. Тому запрошую, вакцинуйтесь.